Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. На календарі 15 січня і саме час дізнатися головні новини за цю добу. В студії працює Яна Шершун. Нині у випуску. Наслідки негоди, стан автошляхів, непроста процедура, розмитнення авто, інфаркти, запобігання та лікування, розвиток галузі, підтримка виноробів. Різдво триває, Коляда лунає. У Польщі триває суд над підозрюваними у підпалі офісу спілки угорців в Ужгороді. Організатор підпалу Міхал Прокопович назвав ім'я натхненника злочину. На вчинення таких дій його надихнув німецький журналіст Мануель Оксенрайтер, відомий прокремлівськими поглядами. Основною метою було не розпалити міжнаціональну ворожнечу, а скомпрометувати українських бандерівців, заявив Міхал Прокопович. Підпал, як випливає з матеріалів справи, скоїли троє громадян Польщі. Двоє з них були членами неофашистського руху «Фаланг». А третій організатор був також членом ультраправої партії «Зміна», тісно пов'язаної з близькими до Кремля ідеологами концепції «Руского міра». Двоє підозрюваних – Міхал Прокопович і Томаш Рафал Шимков'як – відмовилися визнавати свою провину, але третій підозрюваний – Адріан Марглевський – погодився співпрацювати зі слідством. Нагадаємо, підпал Угорського культурного центру в Ужгороді був здійснений 4 лютого 2018 року. Це ще більше ускладнило відносини Києва і Будапешта, які без того стали вкрай напруженими після ухвалення Україною восени 2017 року поправок до закону про освіту стосовно мови шкільної освіти. В Москві пройшло судове засідання над полоненими українськими моряками. Військовослужбовці, яких росіяни захопили поблизу Керченської протоки, відмовилися давати свідчення в суді країни-агресора. Засідання пройшли у трьох різних залах одночасно, аби на лаві підсудних не опинилося більше чотирьох обвинувачених за раз. Під час засідання про продовження арешту обвинуваченим Богдану Головашу, Сергію Попову, Андрію Шевченку і Володимиру Терещенку чоловіки заявили, що не відповідатимуть на питання суду, які не стосуються установлення їхніх осіб. Судді Лефортовського районного суду Москви Галімова і Рябцев відмовили в клопотанні захисту на зміну підсудності справи восьми захоплених українських військових. Захист просив перенести розгляд продовження арешту до військового суду, посилаючись на Женевську конвенцію. Всі 24 захоплені моряки назвали себе військовополоненими. Що ж до рішення суду, то термін ув'язнення українським військовослужбовцям продовжили ще на 3 місяці. Інтенсивні снігопади в Закарпатті знову стали проблемою для комунальників та незручністю для населення. Перші кажуть, що прибирають, інші нарікають на їхню роботу. Про стан шляхів на головних дорожніх артеріях області та ситуацію, зокрема, в Ужгороді, розкажуть наші журналісти. Вчора на вулицях міста суцільна каша, сьогодні ковзанка. На території Закарпаття вперше за 10 років прийшла справжня зима. Так говорять у департаменті міського господарства Ужгорода, коли йдеться про прибирання вулиць. Комунальники запевняють, працюють на повну силу. Всього з понеділка на вівторок у місто виїхало 12 одиниць техніки. Зокрема, працювали о 22 та 3 годині ночі. Першочергово – основні вулиці обласного центру. Це все залежить від опадів. Першочергово ми виконуємо роботи по очистці вулиць. Це є університетська, це є та частина, де є міська лікарня, це ті підйоми до університету, це є Собранецька, це є Гагарина. Виконавши ці роботи, комунальне підприємство переходять на інші додаткові бокові вулиці вже тільки в другу чергу. Водії кажуть, вчора дійсно проїхати вулицями міста було неможливо. Сьогодні на дорозі стало краще. Вчора поганий стан, по Швабській проїхати нереально було. А так, ну сьогодні вже нормально, кажуть. Центральні дороги сьогодні очищені. Зранку важко рухатися і вечором, коли закінчується робочий час. Проти ожеледиці комунальники посипають дороги сіллю та білим піском. Проте основною складністю називають нехтування водіями правил дорожнього руху. Неправильно припарковані автомобілі, кажуть, не менша проблема, аніж сильні снігопади. Якщо стоїть припаркований автомобіль на пішохідній зоні, який трактор або яка снігоприбиральна техніка може щось зробити? Ми вибираємо момент, коли мінімальна частина загружена, і так вивозимо. Насправді важко йти і по тротуару, тут слизько, і аби не впасти, потрібно йти дуже обережно і повільно. Я в такому взутті на лижах була. І зараз повернулася. Так що ви собі уявляли, за кордоном
такого уявити собі неможливо. Я не знаю, я вчора ходила і на машині, ну це неможливо, не проїхати, не пройти. Сьогодні мама збиралася піти до лікарні, я сказала, хай сидить вдома, тому що я не впевнена, що вона туди дійде. На набережній важко, і от як переходити з бордюра на дорогу, там нереально. Навіть Корятовича, площу, де зупинка автобусів, її нормально не почистили. І маршрутчики не можуть припаркувати автобус, щоб люди вийшли і зайшли за тих кучугурів. Це ж ноги там можна поламати. Проїзд на всіх чотирьох перевалах забезпечений, кажуть, вода. Найбільш завантаженими залишаються шляхи Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин. Там, де зроблений ремонт протягом останніх 2 років, от починаючи з Рахівського району, частина Тячівського, Хуського, дійшли до Іршавського, це все збереглося. І там, відповідно, і розчищати сніг набагато легше. Інша частина, особливо от, Іршавський район, Хуський район, от вже на межі Іршавського, то ну в жахливому стані. Щонайменше наступні 2 доби на дорогах збережеться уже ледиця 1-го рівня. Будуть тумани та налипання мокрого снігу. Водіям варто бути обережними. В разі необхідності буксирування звертатися на гарячі лінії 101 чи 102. Від примх погоди оговтувався і Виноградів. До прикладу, в самому місті на зачистку доріг і вулиць було задіяно десятки одиниць снігової техніки. І лише по обіді дорожнім службам вдалося розчистити автошляхи, де спостерігається найінтенсивніший рух. Комунальники нарікають, що розчистку доріг і вулиць від снігу ускладнюють автомобілі, які припарковані на узбіччі доріг. Тож звертаються до водіїв бути більш відповідальними і не залишати свої транспортні засоби на тривалий час. Очисні машини курсувати часто і курсуватимуть у посиленому режимі. Про це заявляють представники місцевого самоврядування. Що ж до пішохідних доріжок, то тут ситуація гірша. Тротуари не очищали, і люди з великими труднощами долали снігові замети. У зв'язку зі складними погодніми умовами у Виноградові вирішили продовжити канікули ще на 1 тиждень. Сніговий покрив пошкодив дах їдальні в школі в селі Колодне на Іршавщині. Старі дерев'яні крокви не витримали навантаження товстого шару снігу і обвалилися. При цьому сама шиферна покрівля не зруйнована. Їдальня розташована окремо від приміщення школи. Ніхто в результаті надзвичайної ситуації не постраждав. Навчальний процес у школі не переривали і не перериватимуть. Іршавська райдержадміністрація вже створила комісію для документації збитків і відновлення покрівлі. Ну, це стара школа, там років 40 не робився ремонт, це шиферна крівля, а крокви дерев'яні, вони взагалі, ну, я не знаю, років 70 їм. Коли на балансі районної ради, ну, якщо у них не буде стільки грошей, то є резервний фонд обласного бюджету, то допоможе тоді обласна влада. В гірських районах Закарпаття загроза сувів снігу на дороги. За даними Укргідрометцентру, у зв'язку зі снігопадами та хуртовинами в горах Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей зберігається значна сніголавинна небезпека. Про це повідомили в ДСНС України. Зокрема, вранці та вночі порив вітру 15-20 метрів за секунду. Місцями хуртовини в гірських районах Закарпатської області існує загроза сувів снігу на дороги. Водіям радять бути пильними за кермом або й взагалі утримати від далеких поїздок. На Виноградівщині власники євроблях потрохи розмитнюють свої авто. З моменту вступу змін до митно-податкового законодавства про розмитнення автомобілів власниками машин на українських номерах стало близько 425 водіїв. Як проходить процес розмитнення авто на євро-номерах на Виноградівщині і в яку копійку це обходиться пересічним людям – дивіться у нашому сюжеті. Розмитнення авто на євро-номерах потребує часу, грошей і терпіння. Витрати у кожного водія за зняття з обліку машини на євро-номерах, а потім реєстрація транспортного засобу вже в Україні обходиться в немалу копійчину. До прикладу, за словами власника авто Audi Q7, йому доведеться сплатити у фіскальну службу більше 130 тисяч гривень митних платежів. Розмитнюю його на Audi Q7.
Досить дорого ці розтаможки, якби ніяк 130 тисяч підниці на цей час треба заробити їх. А де їх заробити? І хоча процес розмитнення автомобіля не тривалий, всього 4-5 години, найскладніше для охочих розмитнити своє авто, зібрати необхідний весь пакет документів. В першу чергу це відмітка у техпаспорті про зняття з обліку транспортного засобу Україні, де придбано це авто, або транзитні номери. Договір купівлі-продажу або рахунок фактура, якщо машина куплена в закордонній фірмі. Це основні документи, щоб розпочати процес розмитнення автомобіля на території України. Митну декларацію готує вже посередник між власником авто та фіскальною службою – митний брокер, який за свої послуги візьме з вас близько 1500 гривень. Людина звертається до мене з цими документами, і я готую їй попередню декларацію. Якщо це автомобіль, який знаходиться за кордоном, і людина хоче його завести сюди, значить готується попередня митна декларація. Для чого вона потрібна? Вона являє, скажімо так, це документ, який підтверджує заставу, що людина внесла платіж. Перед тим, як підготувати декларацію, людина йде проплачує суму митних платежів, які повинні би були бути сплачені наперед. От. І коли вона вже, я готую ту митну декларацію після того, як вона проплатила, скидує на митницю, митниця присвоює номер в тій попередній декларації. Людина вже з тим номерком може заїжджати на кордон, і відповідно митники на кордоні бачать, що внесена застава по такій-то декларації, вони проводять там необхідні митні формальності на кордоні, складають огляду, і автомобіль заїжджає на територію України. Після того, як отримаєте дозвіл в'їзду в Україну, власник автомобіля повинен заїхати зі своїм авто до організації, яка надасть довідку про відповідність автомобіля заявленому екологічному стандарту. Адже митниця не допускає автомобілі із стандартами менше, ніж Євро-2. Тобто автомобілі не старіше, ніж 1997 року випуску. Є такий документ, ну, на жаль, зараз вам не маю під руками його показати. Це є сертифікат відповідності індивідуального колісного транспортного засобу. Він підтверджує, скажімо так, що автомобіль є справним, і для митниці основним в цьому документі є вимоги екологічних норм не нижче Євро-2, щоб було. Тому що ця постанова, яка зараз прийнята під так звані євробляхи, вона якраз і говорить про те, що під розмитнення попадає автомобіль, який відповідає екологічним нормам не нижче Євро-2. Ну, це, скажімо так, екологічні норми Євро-2 вступили в 96-му році, але 97-й рік ще був перехідним. Ну, скажімо так, грубо кажучи, з 97-го року автомобіль уже реально розмитнений. Я маю на увазі рік випуску. Да. Якщо він старший, то це вже буде проблематично. Отримавши екологічний сертифікат і весь пакет документів від митного брокера, можна розмитнювати автомобіль і отримувати документи, щоб поставити на облік в Україні. Згідно Митного кодексу, розмитнення автомобіля повинно складати не більше 4-5 годин. В середньому зараз відбувається найбільше транспортні засоби – це якраз вікової категорії 2000-2005 роки. Це саме ті так звані євробляхи, які в попередньому періоді ввозилися в режимі тимчасового везення або транзиту. Також є випадки, коли, значить, ці транспортні засоби перебувають в Україні з порушенням умов перебування в цих режимах або порушені терміни перебування в цих режимах. І в таких випадках за умови сплати добровільної штрафу, добровільної сплати в розмірі 8,5 тисяч гривень, транспортний засіб має можливість бути оформленим у відповідності до цього періоду і знімається з нього практично адміністративна відповідальність за порушення цих митних режимів транзиту або тимчасового везення. На умовах пільгового періоду Виноградівським митним постом вантажний вже розмитнено більше 400 автівок, а це біля 30 мільйонів гривень до надходження в казну. На момент зйомок нашою знімальною групою на паркінгу внутрішнього митного посту знаходилося ще близько 40 автівок. Тож до кінця пільгового періоду, який закінчується 22 лютого, до державної скарбниці за рахунок розмитнення очікують ще кілька десятків мільйонів. Народна конституція стане інструментом для втілення суспільного договору, так вважає лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Втіленням у життя завдань нової конституції та суспільного договору займатиметься Національний стратегічний центр. Він з'явиться в країні після ухвалення основного закону на всеукраїнському референдумі, який оголосить новий президент, зазначила Юлія Тимошенко. Також на зустрічі було ухвалено рішення про створення робочої групи, яка має запропонувати легітимний покроковий механізм організації та проведення всенародного референдуму. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у випуску програми «Час» 15 січня.
Прокуратура Закарпатської області подала до господарського суду Закарпатської області позовну заяву про визнання недійсними результатів публічних торгів та укладеного за їхніми результатами договору про виконання робіт. Так, у ході реалізації прокуратурою області представницьких повноважень встановлено, що посадові особи управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому під час проведення відкритих торгів із закупівлі робіт з будівництва системи водопостачання та каналізації по ряду вулиць у місті Мукачево неправомірно надали перевагу одному з учасників торгів, безпідставно визнавши його переможцем. В результаті з представниками цього товариства, яке належить доньці керівника Мукачівського водоканалу Ігоря Федорняка, було укладено договір на проведення вказаних робіт на суму 11,5 мільйонів гривень. Ви фактично просите, щоб вам дотували ці кошти, щоб розрахуватися по боргам. А чи можете ви заробити самі ці гроші як підприємство? Так. А чому ви цього не робите? Чому ви не заробляєте гроші, а даєте можливість заробити іншим компаніям, які напряму з вами зв'язано особисто? Про це питання я не буду говорити з вами. Ви розумієте, по яким причинам, правильно? Чому? Тому що тут конфлікт інтересів присутній. При чому? Тому що замість того, що Мукачів водоканал заробляє гроші ваша донька? Я би просив не переходити на особистості, бо ми зараз почнемо залізати в особистості. Згадаємо дуже багато цікавих речей. Директора комунального підприємства. Ми зараз говоримо за комунальне. Також за вказаним фактом слідчі УНП в Закарпатській області здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні. З попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 346 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Затриманого на Закарпатті за систематичне хабарництво прикордонника взято під варту на 60 діб із визначенням застави в розмірі 115 тисяч гривень. Таке рішення ухвалив 11 січня 2019 року Личаківський районний суд міста Львів. Підозрюваний впродовж листопада 2018-січня 2019 років вимагав та систематично отримував від закарпатця неправомірну вигоду на загальну суму $1000 США. Хабар призначався за сприяння в безперешкодному переміщенні тютюнових виробів з України до країн ЄС через пункт пропуску «Лужанка». До затриманого на Закарпатті іноземця, який перебував у міжнародному розшуку за скоєння особливо тяжкого злочину, застосовано тимчасовий арешт терміном на 40 діб. Наразі до надходження від компетентних органів Угорщини запиту про екстрадицію вказаного громадянина останній перебуватиме під вартою. Нагадаємо, 10 січня під час спецоперації в селищі Вилок на Виноградівщині правоохоронцями був затриманий 49-річний угорець, який перебував у міжнародному розшуку за вчинення особливо тяжкого злочину розбою, вчиненого групою осіб та був засуджений на батьківщині до довічного позбавлення волі. Вчасно звернутися – ось єдина порада лікарів обласного кардіологічного диспансеру для пацієнтів з ішемічними хворобами серця. Наші журналісти дізнавалися про те, як лікувати інфаркти, а також про те, як запобігти цій недузі. Це пан Олександр із селища Середньощина на Ужгородщині, пацієнт рентгенхірургічного відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. Чоловік наляканий, адже поки не знає, що з ним. Проблема трохи є з серцем. Направив мене спонтак Володимир Юрійович. Досить переживаю. Ще проблем не було ніяких. У хворого є зміни на кардіограмі, які специфічні для уражень коронарних артерій, блокада, повна блокада лівої ніжки пучка гіса. Є певна клініка, яка потребує до обстеження. Тому пацієнту буде проведена коронарографія, планова діагностична коронарографія, з тим, щоб розібратися, чи потрібно лікувати, чи це можливе там медикаментозне лікування. Проводять діагностику у кардіоцентрі за допомогою сучасного обладнання. До прикладу, ось це ангіограф – рентген-апарат для обстеження судин серця. Лікування хворих з ураженнями коронарних артерій і ішемічною хворобою серця – основне завдання персоналу рентгенхірургічного відділення обласного кардіодиспансеру. У рік приблизно 1500 закарпатцям діагностують інфаркт. Якщо в перші 2 години відкрити артерію цьому пацієнту, то ми рятуємо йому життя.
і значно зменшуємо інвалідність від інфаркту. Якщо цього не зробити, то третина пацієнтів помирають в першу добу, третина можуть вижити, третина залишаються глибокими інвалідами. У всьому світі зараз це є єдина правильна тактика, як лікувати цих пацієнтів з гострим інфарктом. Ярослав Ратучка каже, забезпечення усім необхідним на 100% для екстрених випадків ургентних хворих з гострим коронарним синдромом у перші 12 годин. Єдина проблема – вчасно звернутися. Дуже важливо, як тільки виникає біль за грудиною, яка віддає в ліву руку, в спину, в плече, в щелепу, задуха, якийсь дискомфорт, обов'язково викликати екстрену медичну допомогу, звертатися до сімейного лікаря, робити кардіограму, і якщо буде кардіограма підтвердить цей стан, то цей пацієнт буде ургентно скерований до нас, і ми відкриємо йому артерію, все буде добре. Що стосується планових хворих, то тут ситуація до навпаки. Необхідного обладнання у кардіоцентрі для їх лікування нема. Тому поки що вони змушені його купляти в аптеці. Ну, така ситуація у всіх країні, у всій країні. Я це наголошую, бо виникають непорозуміння, пацієнти не зовсім розуміють, про що йде мова, ну і питання, тому вони мають це чітко знати. Звертатися відразу, як тільки появилася біль, не чекати. За період з 3 до 9 січня нового року на Закарпатті зареєстрували 116 випадків кору. Більшість хворих, 66%, це діти до 17 років. За оперативними даними, із 116 хворих не мають щеплень проти кору, 62%. З початку 2019 року станом на 9 січня в області зареєстровано 256 випадків кору. Серед захворілих 183 дитини. Із загальної кількості захворілих не мають щеплень проти кору, 66%. Медики наголошують, зволікання з вакцинацією сприятиме подальшому поширенню інфекції серед осіб, які не мають імунітету. Якісна вакцина проти кору є в усіх щеплювальних кабінетах області, повідомляють у прес-центрі ОЦЗ «Закарпаття». Закарпаття – край виноградарства та виноробства. Хтось виготовляє вино для себе, а хтось займається професійно. Приємно, що галузь потрохи реформують, і є усвідомлення про необхідність її упорядкування на законодавчому рівні. Про підтримку малих виноробів дізнавалася Ірина Ковальчук. Велику кількість виноробів краю найяскравіше демонструють винні фестивалі, які організовують кілька разів на рік практично в кожному місті Закарпаття. Не виключення й фестивалі, які цими днями завершуються в Ужгороді та Мукачеві. Ми принесли з собою тепер 9 видів вин, 4 видів білих, 5 видів червоних вин. Виноробом тепер дуже тяжко. Робота на цілий рік маємо. Так що багато думають, так що зимою нема винороба роботи, але від зими до зими маємо роботу. А це пан Адам з польського містечка Дембіця. Займається виноробством з 2006 року. Каже, займатися ним Україні сусідці теж непросто. Міністерство не доплаця, єдине як типовий рольник, хтось може мати доплати типове унійне, так як, бо jesteśmy в Unii Europejskiej, маємо якісь доплати до ґрунтів, але до управи винорослин не ма жодних доплат, не ма жодних пінінзи на розпочинці пригоди з винярством, не ма ніч такого. Jeżeli chcemy sprzedawać, to musimy mieć z danej gminy, gdzie mieszkamy, zezwolenie na handel obrotem alkoholowym, alkoholami. I teraz w zależności jak jest ustawa napisana i w zależności jak duże są te sprzedaże i w której grupie chcemy się znajdować, to może to koszt być w Polsce na przykład zgłoszenie w ciągu roku albo 500, albo 4000. Минулого року народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко стали співавторами законопроєктів на підтримку виноробства. Перший відмінив оптову ліцензію на торгівлю вином для малих середніх виноробів. Що це значить? От, якщо ти маєш невелике виробництво, ну, на сьогоднішній день це цифра до 130 тисяч пляшок в рік виробництва вина. Якби ти купляв ліцензію за 500 тисяч, то на кожну пляшку в тебе лягає певна кількість грошей, і ти вже не конкуруєш з великими виробниками, які роблять по декілька мільйонів.
ми цю ліцензію відмінили. Інший закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв передбачає спрощену процедуру ліцензування підприємств із невеликими обсягами виробництва теруарних вин, тобто вин місцевості, плодово-ягідних вин та унікальних медових напоїв з виноматеріалів власного виробництва. Раніше було як 140 дозвільних документів ти мав пройти, там багато разів поїхати в Київ, там роздавати хабарі. І в кінці кінців не всі витримували цей процес, і в кінці кінців там хтось на це плюнув, хтось доїхав до кінця. Але на сьогоднішній день ми дерегулювали це яким чином. Для всього процесу потрібно написати заяву, заповнити декларацію у Держспоживслужбі, і через місяць тобі податкова має видати ліцензію на виробництво. У жовтні 2018-го Кабінет міністрів України затвердив форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, котрі хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Тож традиційне виноробство на Закарпатті має всі шанси для розвитку. З 15 січня, починаючи з 16:00, «Укрзалізниця» відновила операції повернення проїзних документів через інтернет. Нагадаємо, що призупинення виконання цих операцій діяло з метою запобігання зловживанням у піковий період перевезень з 15 грудня 2018 року. У прес-службі з «Укрзалізниці» наголосили, що аналіз фахівців показує, що переважна кількість квитків викуповується через інтернет у перші хвилини відкриття продажу, а потім значна їхня частина повертається в продаж перед відправленням потягу. Такі дані демонструють, що квитки оптом викуповуються для їхнього подальшого перепродажу. Вжиті заходи щодо обмеження повернення квитків через інтернет мали на меті забезпечити надходження у вільний продаж місць для реального пасажира. Христос народився. З цією звісткою вирішили колядувати вихованці Чинодіївського будинку-інтернат. Діти підготували святкову програму, аби заколядувати чиновникам, лікарям, не оминули своїм візитом і поліцейських. Захід мав ще й благодійну мету – збирали кошти для учасників АТО. Більше знають наші журналісти. З доброю звісткою завітали до поліцейських охорони Мукачева вихованці Чинодіївського дитячого будинку. Добре відомі колядки, щедрівки, віршики та приємні побажання різдвяну програму готували кілька тижнів, а чекали коляди з нетерпінням. Вони дуже люблять ходити колядувати, щедрувати. І потім підбираю таких діток, щоб в них були голосисті, щоб вони були більш-менш талановиті. Колядували з вихованцями і поліцейські. Кажуть, протягом кількох років радо вітають дітей у себе. Малечі взагалі супер, вони красиві, ще відколядували, ще вони хвилювалися, ще в той же час. Радість принесли в наше ще управління поліції охорони і нас не забувають. Зустріли малечу не з порожніми руками. Окрім подарунків, гості мали нагоду познайомитися із роботою полісменів. Вони займаються битися, кудись украде щось. Вони будуть виїжджати на допомогу, наприклад. Яким потрібно бути, аби стати поліцейським? Чесним, розумним і сміливим. Піпкати! Машина красива. Вихованці Чинодіївського дитбудинку щорічно вітають поліцейських охорони та інших відділів з різдвяними святами. І варто додати, збирають не тільки подарунки, кошти, які отримують за колядки, жертвують на потреби української армії. А на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, радості, здоров'я! Такою була остання новина сьогодні, а вже у завтрашньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Новий закон – повернення ліків. Наслідки снігопадів – пошкодження крівлі. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе, на все добре.